Там неподалік знаходиться ще інше кладовище, біля метро «Телеграф», але про нього ніхто не знає. Я, звичайно, прямую до Пер-Лашез, яке називається так, тому що це фактично називається «Батечко-стілець», тому що колись там був сторож, який завжди сидів на стільці біля входу, тому так Пер-Лашез і залишилися вже у віках. Тільки не ви заходите на це кладовище, ви щокроку бачите повідомлення «До могили Едіт Піаф сюди, до могили Едіт Піаф сюди, до могили Едіт Піаф сюди». Хоча там лежить Бальзак, там лежить Шопен, там лежить хто завгодно, ви натрапите на них безперечно. Але «До могили Едіт Піаф сюди». І, звичайно, Тео Сарапо, його її молодий чоловік, чоловік в шлюбі, який також похований на цьому дуже-дуже скромному такому похованні. Але, звичайно, я там був, але мова зараз не про це. І от ви в один прекрасний момент ви натрапляєте на могилу Шопена. Звичайно, по сьогодні вона вся потопає в квітах. І там завжди, навіть дуже рано вранці, там була величезна якась делегація галасливих американців, які фотографувалися там, які поводилися, ну, якось не зовсім звично, та не так, як хотілося поводитися біля могили Шопена. Я із супутницею наблизився також до цієї могили. Раптом бачу серед квітів, є один букет, і там записочка. Причому можна почитати, що там написано. Я дивлюся уважно, і кожен піаніст, звичайно, одразу побачив цю пентаграму, цебто додоносець, на якому було від руки написано перші чотири такти 15-ї прелюдії, так я знайшов, бемоль-мажорної, щоб мене було одразу пізнав. До речі, цій прелюдії Белех Матуліна присвятили вірш. І після цього нотної цитати було написано лише одне слово – «Мерсі». Ось такі записочки, виявляється, залишають.